Звичайно, хочеться зіграти по три команди. Вийду вперше на Луцький Авангард в час, ну, як в формі гостьовій. Так що хочеться зіграти, хочеться показати, що я вмію, і продемонструвати хороший футбол і, звичайно, виграти. Як налаштовується команда руху на цей поєдинок, розуміючи про те, що так, в принципі, рух свої завдання десь на сезон вже виконав. Можливо, що побореться там за максимум за шосте місце, так? А для Волині це матч надзвичайно важливий на вагу золота. Ну, у нас таких турнірних завдань немає. Ну, звичайно, хочеться зайняти чим вищу позицію, якщо є можливість. А на рахунок Волині, то для них це так. Напевно, другий матч на смерть. У них ще залишилась гра з Гірником на виїзді. Їм важливо перемагати. Нам, в свою чергу, теж треба перемогти, показати хороший футбол. Я думаю, що зараз ці ігри покажуть тренерському штабу, президенту, хто на що здатен на наступний сезон, кого залишати, кому які перспективи будуть далі в команді. Так що я не думаю, що будуть якісь поблажки до Волині. Всі хлопці настроюються на серйозну гру, на результат позитивний для нашої команди. Так що все дуже серйозно і буде, думаю, дуже цікава гра. Десь те серйозний бій, і це буде західноукраїнський дербі. Ну так, завжди Львів-Волинь – це таке протистояння. Дуже цікаве, дуже серйозні матчі були, так само, як і Волинь-Карпати грають завжди між вболівальниками, між командами, завжди якась була напруга. Так що, думаю, і зараз буде в Луцьку не менше напруга, тим більше, що це дуже важливий матч для Волині.